На воді 17 яхт, у кожній від 2 до 4 членів екіпажу. Наймолодший капітан яхти – 14-річний Сергій Поставчук. Займається вітрильним спортом з 5 років. Хлопець піде на судні свого батька, Синупі. Каже, відчуває відповідальність. За команду відповідальність, щоб ударів не було, так от, все було добре, вітрило цілі. Все подобається, дуже-дуже, все-все-все. І перегони, і як вітрило стоять, і емоції. Регата – це романтика, каже її учасник Микола Рослов. Чоловік у вітрильному спорті більше 30 років. Стартуватиме на «Дельфіні-2». Це судно з нашого славетного земляка, прославленого яхтсмена Анатолія Дєхтяря. Він його сам побудував. Воно має алюмінієвий корпус. На жаль, цього майстра вже нема з нами. Майстра спорту я маю на увазі. Але лодка його живе. І дуже-дуже себе веде там чемно. Закриття сезону вітрильного спорту вже відбувалося у неділю 18 жовтня. Проте яхтена спільнота вирішила повторити захід до того, як місто офіційно перейде у червону карантинну зону. Ми, як вітрильне товариство, ми поспілкувалися між собою і вирішили, що треба, погода дозволяє, тому треба щось провести, ще одну регату. Тим паче, що я людина нова, і я захотів допомогти з організацією цієї регати. І організували цю регату як останню, тому що з понеділка, як ви знаєте, вже буде, напевно, закрите місто, тому вже у цьому році точно ми не зможемо провести регати. У тільняшці та шапці-вушанці прийшов Володимир Тригубенко. Чоловік розповідає, образ підбирав спеціально для регати. Я приготував цей одяг, щоб показати нашим молодим яхтсменам, як раніше, років 10-20 тому, проходила у нас завершальна регата. Ми її назвали «Кубок Діда Мороза». І ось так от ми на всі регати одягалися, тому що вона була протяжністю 100 миль. Старт, виман, назад, фініш. З ночівою була. Тобто раніше ось так от ми ганялися. Старт регати запланували на 10:00, проте через відсутність вітру стартували о 10:45. Яхтсмени давають олімпійську та маршрутну дистанції. Олімпійська дистанція, зарані визначається її схема, старт відбувається обов'язково проти вітру, потім за цією схемою учасники огинають бої відповідно до схеми, також фінішують у тому ж місці, де був старт. Маршрутна дистанція, вона проходить між певними географічними точками, наприклад, старт у яхт-клубі, потім огинають визначений бой у районі Намиву, потім ще якийсь бой, потім повертаються. Тобто, який би напрямок вітру не був, перегони все одно пройдуть по тій самій дистанції. В першу годину на воді вітер був помірним, проте згодом вдається роздути вітрила. Яхти вступили у перегони. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.